Казка Колобок. Були собі дід та баба. Аж якось і каже дід до баби: «Піди на стара у комору, там побачиш короб ти, у ньому пошкреби та в засікові помети, дивись, набереться щось на колобок». Взяла мама пір'їну, у коробі пошкребла, по засікові помила і назбиралася борошна при горщикові дві. Замісила борошна на сметані, зробила колобок, засмажила на маслі та на віконце, щоб прохолов поклала. Колобок лежав, а далі взяв та й покотився з вікна на лавку. З лавки на підлогу, підлогою до дверей, стриб через поріг і в сіни. І сіний на ганок, з ганку у двір, з двору за ворота, далі й далі. Котився колобок дорогою, йому назустріч зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мали, я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряжений, я від діда втік, я від баби втік, а від тебе, зайчику, й поготів утечу». І покотився дорогою, тільки зайчик його й бачив. Котився колобок навскоки, ноги в руки в боки, аж тут назустріч вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мали. Я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряжений. Я від діда втік, я від баби втік, я від зайчика утік, а від тебе, вовчику, й поготів утечу». І покотився дорогою, тільки вовк його й бачив. І знову котиться він навскоки, назустріч йому ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Де тобі, клишоногому, мене з'їсти? Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мили, я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряжений, я від діда втік, я від баби втік, я від зайчика утік, я від вовчика утік, я від тебе, ведмедику, й поготів утечу». І знову котиться, тільки ведмідь його й бачив. Котиться, аж цього разу назустріч йому лисиця. «Колобок, колобок, і куди це ти котишся? Кочуся доріжкою. А я чула гарну пісеньку, ти знаєш». Колобок заспівав: «Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мили, я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряжений, я від діда утік, я від баби утік, а від тебе й поготів втечу. І від зайчика утік, і від вовчика утік, і від ведмедика втік, і від тебе, лисичко, теж утечу». А лиса йому на те й каже: «Ах, пісенька справді була чудова, тільки не всі слова в ній розібрала, бо не дочуваю. Будь ласка, любий, сядь мені на носика та й проспівай ще раз голосніше». Розчулися, коли Бог похвали, запишався й остаточно втратив обережність. В одну мить опинився на кінчику лисичиного носа, заспівав свою пісеньку, що є сили, аж очі з утіхи зажмурив. А лисиці бать знову не так: «Колобок, колобок, сядь на ближче мені на язичка й заспівай востаннє». Колобок скотився лисиці на язичок, а вона його гам і з'їла, хвастуниця.